Безпекова ситуація покращена. У Солотвинській громаді запрацювали три поліцейські станції. В одній із них працюватиме поліцейський офіцер Дмитро Бабінський. До своїх обов'язків лейтенант поліції приступив на початку року. За цей час, каже, уже познайомився з населенням та вивчив проблеми громади. Дуже багато викликів у нас поступає на рахунок домашнього насильства. Поліцейська громада – це не тільки працівник поліції, який здійснює свої посадові обов'язки. Це також для багатьох людей є і другом, порадником. Тому що бувають різні життєві ситуації, в яких від людей поступає дуже багато різних звернень, які буваємо, скажімо так, не відносяться до нашої компетенції, однак в більшості ми завжди стараємося тим, чи можемо їм допомогти. У найближчий термін я хочу, щоб зменшилась криміногенна ситуація у нас на територіальній громаді. І буду все для того робити. Усі поліцейські офіцери пройшли спеціальне інтенсивне навчання. Також вони отримали нові службові автомобілі. Безумовно, з розвитком громади повинна розвиватися і безпекова ситуація. Тому я впевнений, що чи поліцейські офіцери громади будуть з честю та гідністю забезпечувати поліцейські функції і створювати безпекове середовище в громаді. Сьогодні, як ніколи, це не тільки поліцейські, а це саме і ваші майже побратими, які будуть 24/7 в громаді. Незважаючи на час, чи це вночі, чи це вдень, вони будуть рядом із мешканцями. І в разі будь-якої події, будь-якої ситуації, чи потребування допомоги від поліцейських, вони будуть разом з громадою і забезпечувати саме цю допомогу, надавати будь-кому. Від маленької малечі до людей старшого та похилого віку. Поліцейські станції відчинили свої двері у селищі міського типу Солотвин, а також у селах Гута та Маркова. Тож відтепер, каже голова Солотвинської ТГ Манолі Піцуряк, поліцейські офіцери завжди будуть поблизу мешканців громади. А отже, вчасно подадуть руку допомоги всім, хто опинився в біді. На сьогодні ми відкриваємо три поліцейські станції і освітили три автомобілі. Я вважаю, це не то, що нагальна потреба, а нагальна потреба, адже це профілактика, це превентивна робота, це робота з учнями ліцею, гімназій, це профілактична робота з населенням. Я думаю, це надзвичайно допоможе як попереджати всякі такі, як кажуть, неподобства, так і допоможе раді функціонувати. Я думаю, що наші поліцейські громади, які пішли навчання, вони мають авторитет, вони нададуть допомогу нашим мешканцям, і у Солотвинській громаді буде порядок. До слова, цьогоріч на території громади планують відкрити ще одну поліцейську станцію. Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».